Пачуй, Пане, голас мой, калі я клічу Цябе. Ты моя дапамога, не адкідай мяне, мой збаўца. У імя Отця і Сина і Духа Святого. Пан з вами. Вітаю вас на святої мши. Дякуємо доброму Богу за ласку Божую присутнічать на святої мши. Дякуємо Богу за добрую погоду. Боже, благослови будучий урожай нашої країни, щоб ми, люди, наші діти, не терпели голоду. І, певно, схиляємо чоло перед всіми нашими дорогими померлими, особливо молимося за душі вчистці, терпячі, за яких ніхто не молиться, ні діти, ні брати, сестри, ні родичі, ні свояки. Перепросим Бога за наші грехи, щоб ми могли годно скласти найсвятейшую ахвяру. Пов'ядаюся Богу Всемогутному і вам, брати і сестри, хто згрішив я вельми думкою, словом, вчинком і занедбанням. Моя вина, моя вельми великая вина. Тому прошу найсвятейшу завсёды Панну, Каню, святых, вас, брати і сестри, помоліться за мене. Нехай змилується над нами Бог Усемогутний і, відпустивши нам грехи, доведе нас до життя вічного. Пане, змилуйся над нами. Христе, змилуйся над нами. Пане, змилуйся над нами. Молимся. Всемогутний Боже, криниця всялякого добра, выслухай наши покорные просьбы, освети наш розум, как мы познали, что праведно, и с Твоею допомогою это виконували. Раз Пана нашего Иисуса Христа, Твоего Сына, який з Тобою живе і владарить, єдності Духа Святого, Бог, разу все веки вечные. Читання першої книги Валадарстваў. У тыя дні высах поток, каля якога жыў Ілля, бо ў краіне не было дажджу. Тады скіраваў пан слова да Іллі, кажучы: «Устань, ідзі ў Сарэпту Сідонскую і там застанься, бо я загадаў там адной удаве, каб цябе карміла». Ён устаў і пайшоў у Сарэпту, і калі падышоў да брамы горада, з'явілася перад ім удава, якая збірала дровы, і паклікаў яе, кажучы: «Прынясі мне трохі вады ў збане напіцца». Калі яна пайшла прынесці вады, ён крыкнуў услед: «Вазьмі, прашу, для мяне і кавалак хлеба». Яна ж адказала: «На жыццё Пана, твайго Бога, не маю печыва, толькі жменю мукі ў кадушцы і трохі алею ў збане. Вось збяру некалькі кавалкаў дрэва і пайду, згатую сабе і майму сыну, з'яму гэта і памром». Ілля сказаў ёй: «Не бойся, але ідзі, зрабі, як сказала. Толькі спачатку зрабі невялікі прызнак для мяне і прынясі мне. Сабе ж і сыну зробіш потым. Бо так кажа Пан, Бог Ізраіля: кадушка мукі не скончыцца, і збан алею не апусцее аж да дня,
калі пан спашле дождж на зямлю. Яна пайшла і зрабіла, як сказаў Ілья, і штодня елі ён, яна і дом яе. І так было кожны дзень. Кадушка мукі не скончылася, і збан алею не апусціў паводле абяцання, якое пан даў праз Ілью. Гэта Слова Божае. Узнімі над намі, Пане, святло свайго аблічча. Узнімі над намі, Пане, святло свайго аблічча. Калі я клічу, пачуй мяне, Боже, справядлівасць мая, Ты вывеў мяне з уціску. Милуйся надо мною і пачуй мою молитву. Сыны чалавечыя, дакуль жорсткімі будуць вашыя сэрцы? Чаму любіце марнасць і шукаеце няпраўды? Узнімі над намі, Пане, святло свайго аблічча. Ведайце, што пан учыніў цудоўным свайго вернага. Пан чуе, калі яго клічу. Дрыжыце і не грашыце. Разважайце ў сэрцах вашых на ложах сваіх і маўчыце. Узнімі над намі, Пане, святло свайго аблічча. Многія кажуць, хто пакажа нам добрае. Узнімі над намі, Пане, святло свайго аблічча. Больш радасці Ты даў майму сэрцу, чым падчас багатага ўраджаю пшаніцы і віна. Аллилуйя, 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 аллилуйя. Няхай святло ваше так свіціць перад людьми, каб яны бачылі ваши добрыя учынкі і праслаўляе Отца вашага, які ў нябёсах. Аллилуйя, аллилуйя, аллилуйя. Пан з вами. Читание Святого Євангелія поводле Матвея. У той час Єсус сказав своїм учням: «Ви соль землі. Коли соль страчить смак, то чим посолиш яє? Яна вже ні на що не придасться, хіба що викинуть її преч на потоптання людям. Ви світло світу. Не може сховатися город, який стоїть на вершині гори, і, запаливши святильник, не ставлять його під посудиною, але на свічнику, і світить усім, хто в домі. Нехай світло ваше так світить перед людьми, щоб вони бачили ваші добрі вчинки і прославляли Отця вашого, який на небі. Это слово Пана. Нехай слово Євангелія
знімуть грахи. Хвала Єсусу Христу. Прославляємо ім'я Збавителя Єсуса Христа. І сьогодні ми чуємо, як Він так само дає нам эту велич прославлення далі Бога. Ви світло світу, ви соль землі. Поглядите, що таке світло? Бесконцость. Бо промінь сонця і прожектора іде в космос. Без конца. І тут, шановні, ми отримуємо справді це відчування боскості, і зараз скажу вам, бо ось навіть ця лампочка, чи вона освітляє тільки тут, ті буковки книги, і світить всюди. Так само, як сонце. Воно ж не світить тільки на праведників. Прожектором. Світить повністю. Так Божая любов дається всім, всьому створенню. І тому Ісус називає нас ви світло світу. Ви вже зрозуміли, об чим йде. Ми не можемо одних шанувати, поважати, любити, а другими зневажати. Бо ми тоді не світло. Ми зашорані, пробачте, фонарики собі. А це вже не світло. Зайздрості наші і так далі, різні осуди. Що ми вже не маємо того Божого кореня. Бо світло сонця чи любая лампа, електролампа, вона освітляє, як чуємо, всіх, хто в домі. То й не шкода, бо вона має це світло. І всі, хто в домі, користаються тим світлом. Як же важно нам бути в Божій десниці такими, щоб ми любили всіх людей, щоб ми молилися за всіх. Ісус каже, навіть за переслідувальників, навіть за тих, хто вами зневажає і забиває. Ви повинні бути тим світлом. Інакше ви не світло. Правда? Коли, як глядимо на святих, благословлених, слугів Божих, як Едвард Войнілович, для його всі люди, всі віровизнання були, бо кожне віровизнання славить Бога. Пробачте, а не сатану. Чи ми його називаємо Господь Бог? Чи ми його називаємо Пан Бог? Чи ми його називаємо Єгове, Яхве? Чи ми його називаємо там невідомо якими іншими назвами, про мудрость, розум і так далі? Всі славять Бога. І тому Слуга Божий Едвард Войнілович їх всіх шанував. І тих, які кажуть Аллах, і тих, які кажуть Господь Бог. Святіть всім. І тут ще можна побачити так само таку прослойку розуміння цього милосердність, подаяння.
сидить чи лежить, там хворий, бідний, спаралізований, опущений. Ми не питаємося його, слухай, якої ти віри, чий ти. А, ні, тоді я тобі не дам, бо ти не моєї віри. Милосердності там, да, есть менавіта, можна познати, що для тих людей, які роблять учинки милосердності, розпочинаючи від карітаса, закінчуючи медициною, лікарі, лячить, рятувати людей здоров'я, там просвітляється ось це світло. Лампочка, яка світить всім. Сонце, яке світить всім. І Ісус каже, ви світло. Ісус дав нам велику годність. А мені, ти такі люди, а з тими я не хочу бачитися навіть. Вот. А за тих ні. Все. Ми губляємо, то ясно. І так що тут сказані слова Ісуса не просто, святите, робите добро. Ні. Щоб ви були всім і для всіх повністю. Тому нехай Слово Збавителя, яке закликає нас сьогодні та заховання цього світла, соль. Соль заховує. Але як чуємо, коли соль губляє свою, вона стає на сонце, чи так, мокре, розтікається, все. Губляє свою моць. Тому нам Ісус керує це. Соль в переносному сенсі заховайте світло ваше. А якою солью? Світла. Якою солью? Вірністю Богу. І інакше ми не знайдемо цієї сили, щоб ми могли все більше і більше розуміти, щоб для всіх людей ми були всім і в молитві, і доброзичливості, і терпеливості, і пробаченні. Так що, з одного боку, да, християнство, іще за Христом, це ласка Божа, і вона нам допомагає. З другого боку, це амаль немагчима. Бо навіть вдома серед сімейників не раз роздори. І як питалися апостоли Ісуса? Пане Єзу, то, що ти кажеш, це невиносимо, це немагчимо. То він відказав? У людей немагчимо, але не у Пана Бога. У Господа Бога то магчимо. Тобто Господь дасть сили, розторопності, розуму, і чоловік поступає так, як треба. Тому знову бачимо, що щоб Божа допомога була, з нашого боку повинна бути молитва. Це сосуд. Боже, влій мені ласку Твою. Куди? Просто сказати «хочу» – твоє слово. Господь глядить на учинки, на серце, на життя. Ось сосуд. Дає. Так зростають, як ми розважали в неділю, так народжаються святые. Наповняють свій духовний сосуд ласкою Божою, дякуючи віри, відданості Богу, присвячення себе Богу. Так що, бачите, слово сьогоднішнього Євангелія здається простеньке, але не вище сонця, бо Господь світло.
І Єсус каже, ви світло світу. Це є іскорки. Це є светильники. Это задание вечное, это задание безмежное и задание святое. Тому, Єсу Христе, дякуємо Тобі за Твой довір, за открытие нам этой Твоей Божьей любови и таємниці, щоб ми надалей все же зрощували в собі і цей аспект нашей религийности, духовности и верности Богу. Амин. Молимся. Прославляем нашего Отца на небе и взносим до Его покорные молитвы. Молимся за святый костел, чтоб он был солью земли и светлом свету. Тебе просим. Молимся за кіраўнікоў дзяржаў, каб яны адчынілі двери сваіх краін Христу. Тебе просим. Молимся за людей, якія жывуць у цемры бязвер'я, каб яны ўбачылі святло наших добрых учынкаў и прославили Отца, які ў нябёсах. Тебе просим. Молимся за парафіі, где будуюць касцёлы, каб яны дачакаліся свайго светача, які асветліць іх мясцовасць. Тебе просим. Молимся за нас самих, каб мы не стратили евангельского смаку соли. Тебе просим. Прославляем Тебе, наш Отче, и просим, дозволь всем Твоим верникам быть солью земли и светлом свету. Праз Христа, Пана нашего. Благословенный Ты. Благословенный Ты. Время стало для нас. Прими нас, Господи. Обни меня. Молитесь, брати і сестри, щоб мою і вашу яхвяру прийняв Бог Отець Всемогутний. Боже наш Отче, глянь ласкаво на наше служение. Прими дари, які ми Тобі складаєм, і вмацуй нас у любові. Раз Христа Пана нашого. Пан з вами, вгору серцем.
Подякуєм Пану Богу нашому. Та правди годна гета і справедлива, слушна і збав'єнна, каб ми завсюди і всюди Тобі дякували, Пане святий Ойча, всемогутний вічний Божа, праз Христа Пана нашого. Бо Он з літості до грешного чоловічства народився з Деви Марії, про свою муку на крижі, вызволил нас от вечной смерти, а про свое воскресение дав нам вечное житье. Тому з анgelами и архангелами и с усіми святыми мы обвещаем Твою хвалу, разом с ними вскликаючи. Ты святый, святый, Пан Бог всемогущий, небо и земля, полная хвалы Твоей. Приходить у ім'я Пана. Та правди Божа, Ти святий, Ти криниця всялякої святости. Тому просим Тебе, освяти гэтые дары росою Духа Твоего, каб яны сталися для нас телом и кров'ю нашего Пана Иисуса Христа. И Он, коли добровольно выдал себе на муки, взял хлеб и подяку Тебе складаючи, ламал и раздавал своим учням, кажучи: «Бярыце і ешце з гэтага все, бо гэта ёсць цела маё, якое за вас будзе выдано». Подобним чином по вечері взяв келих, знов Тобі подяку складаючи, подав своїм учням, кажучи: «Бярыце і пійце з яго все, бо гэта ёсць келих крови маёй, нового и вечного заповету, якая за вас и за многих будет пролита для отпущения грехов. Гэта чините на мою память». Это великая таямница веры. Поминаючи смертью воскрешення Твоего Сына, ахеруем Тебе, Боже, хлеб життя і келих збавлення, дякуючи, що зробив нас годними стоять перед Тобою і служить Тебе. Покорно молим Тебе, каб усіх нас, приймаючих тіла і кров Христа, Дух Святий собрав у одно. Пам'ятай, Боже, про костел Твой, рассеянный по всім свете, досконал його в любові, разом з папом нашим Львом XIV, бішкупом нашим Юзефом і всім духовенством. Пам'ятай так само про братов і сестер наших, які поснули в надії на воскрешення та душі в чистці терпячия. І про всіх, хто в Твоїй ласці одійшов з гэтага свету, Божа, дозволь їм убачить світло обличчя Твоєго,
просим Тебе, змилуйся над усіми нами, каб і ми заслужили удел в житті вічним, єдності з Найсвятейшей, Богородицей Панной Марией, со святым Юзефом, ее обранником, со святыми апостолами, святыми Симоном апостолом и Оленою, слугою Божим Эдвардом Войниловичем, святыми Беларуси и всеми святыми, які спрадвеку подобалися Тебе, каб з ими и мы хвалили и прославляли Тебе, праз Сына Твоего, Иисуса Христа. Праз Христа, с Христом и в Христе, Тебе, Божа Ойча Всемогутня, єдності Духа Святого, вся пошана и хвала, праз усе веки вечные. Молимся Отцу Небесному, як нас навчив Ісус Христос, Отче наш. Ева наша. Просим Тебе, Божа, збав нас од усього злого, дай ласкаво спокою дні наші, нашому народу Беларусі, да поможи нам у милосердности Твоей, каб мы были завсёды вольные от греху и захованные от усялякого неспокою, чекали сповнення щасливой надеї и пришестя Збавце нашего Иисуса Христа, по Твоем. Пане Єсу Христе, Ти сказав апостолам Твоїм: спокой покидаю вам, спокой мой даю вам, просим. Не зважай на грехи наши, але на веру костела Твоего, и будь ласкавый, згодно с Твоей волей, одарить Його спокоем и єдностью, який живеш і володариш на веки вечные. Спокой Божий, нехай завсёды буде з вами. Передайте ближнему и мне знак спокою. Спокой нам всем. Гета ягнець Божий, вось той, який бере на себе грехи свету, благословленная, покликанная на вечеру ягоную. Пане, тіло Христа, нехай заховає нас на життя вічне.
Кров Христа, нехай заховає нас на життя вічне. Бог есть любов, и кто живе в любови, той живе в Богу, и Бог живе у им.
Молимся. Милосердний Божа, нехай гаючая ласка Евхаристии вызволить нас от схильностей до зла и веде на шлях до цнотов. Раз Христа Пана наша. Нехай буде похвалений. Kyrie eleison. Chryście, почуй нас. Ojcze z nieba Boża, Synie Odkupiciel światu Boża, Duchu Święty Boża, Świętая Trójca Jedyny Boża, serca Jezusa Syna Ojca Spradwiecznego, serca Jezusa w łonie Dziewy Macie Duchem Świętym stworzone, serca Jezusa со Словом Божьим istotно zjednane, serca Jezusa безмежной величи, serca Jezusa świętynia Boga, serca Jezusa sialiba najwyższego, serca Jezusa domie Bożej, brama nieba, serca Jezusa полымнеючее вогнище милости, serca Jezusa справедливости и любови скарбница, serca Jezusa добрыни и любови полное, serca Jezusa всех цнотов глубиня бездонная, serca Jezusa всякой хвалы наидостойнейшее, serca Jezusa володари з'єднанням всіх серців, serca Jezusa, в яким się скарби мудрості і умілості, serca Jezusa, w jakim wся pełnota bóstwa, serca Jezusa, upodobanie Ojca Niebiesnego, serca Jezusa, z pełnoty jakogo my всі отримали, serca Jezusa, praga od wiecznych wyszyniał, serca Jezusa, cierpliwe i wielkiej miłosierności, serca Jezusa, szczodre dla всіх, kto do Ciebie zwiertaється, serca Jezusa, krynica życia i świętości, serca Jezusa, umiłosierdzie za grzechy nasze, serca Jezusa, napełnione zniewagami, serca Jezusa, zloczyństwami naszymi zmuczone, serca Jezusa, posłuchmiane aż do śmierci, serca Jezusa, dzida i probitaje, serca Jezusa, krynica wszelakого sucieszenia, serca Jezusa, życie i воскрешение nasze, serca Jezusa, spokój i pojednanie nasze, serca Jezusa, żywая ofiara za grzechy nasze, serca Jezusa, zbawienie tych, kto na Ciebie spodziewaється, serca Jezusa, nadzieja tych, kto u Tobie pomieraje, serca Jezusa, radość усіх świętych. Baranku Boży,
який береш на себе грахи світу. Баранку Божий, який береш на себе грахи світу. Баранку Божий, який береш на себе грахи світу. Єзу тихий, покорний серцем. Молимся. Всемогутний, вечний Боже, глянь на серце наймилейшего Сина Своего, на хвалу и ахвяру, якую Он складає Тобі за нас грешних. Змилуйся над тими, хто просить Твоей милосердности, и даруй им в имя Сына Своего, Єзуса Христа, який з Тобою живе і володарить, в єдності Духа Святого, Бог празуще веки вечные. О Єзу наймилейший, Откупитель роду людського, глянь на тих, хто покорно схиляється до подножжа Твоего алтара. Що не кожний з нас щиро віддається найсвятейшому серцу Твоему, щоб ще больше з'єднатися з Тобою. Многие зусім не ведают Тебе, многие отвернулись от Тебе, погорджаючи заповедями Твоими. Змилуйся над одними и другими, о Єзу найласковейший, и притули всіх до святого серця Своего. Владаром будь нам, о Єзу, не только верникам, які ніколи не отступилися от Тебе, але й синам блудним, які Тебе покинули. Будь владаром для тих, хто помилково чи праз незгоду отлучився от Тебе. Приведи их до пристанку правды и одинства веры, каб хутко настала одна овчарня и один пастырь. Одари костел Твой беспечной свободою, дай всем народам спокой и згоду, зраби, каб на всей земли от краю до краю один взносився голос. Молитва о беатификации Божьего слуги Эдварда Войниловича. Ойче Небесный, в славной особе Божьего слуги Эдварда, Ты открываешь нам величие христианского духу, любови и служения Богу и ближним, то виявлялося в Його заклику повним покори, так хотів Бог. Черпаючи силу в молитве и сакраментах, и он заставався верным мужем и батьком семьи, державным деячем и будовником святыняв. Живая вера была его внутренним святлом, походнею добрыни и справедливости до людей розных веровизнанняв, у яких завсёды бачив брата и сестру, а детям-сиротам был отцом и опекуном. Добрый Боже, дай и мне зразуметь Твое земное и христианское покликание. Открий серце мое на Твою святую волю, бо тільки тоді я змогу зробити більш доброго для своєї душі, сім'ї, батьківщини, християнского народу и всего человечества. Объяви Твою святую волю про заступництво слуги Твоего Эдварда
і вислухай просьбу мою, об ласках чуду, оздоровлення, навертання, спокою в серці, сям'ї, народзе, якую зношу да Цябе з надзеяй, што ў хуткім часе ён будзе ўключаны у лік Тваіх святых. Амен. Святый Арханёле Михале, молимся. Божа, праз пасхальную таямницу Христа, Ты откупил всіх людей. Заховывай в нас справу Твоей милосердности, каб ми неспинно згадуючи таямницу нашого збавлення, достоилися тримать яє плен. Праз Христа Пана нашого.